Вас вітає інформаційний центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Зараз поговоримо про таке. Політологи Дніпра про коронакризу, ситуація з мігрантами на межі Польщі та Білорусі та загрози для України. Про це говоримо з Ігорем Токовенко, політологом, та Дмитром Кочежевим, теж політологом. Я вас вітаю. Що ж, Ігоре, почнемо з вас. Розказуйте, що там наразі відбувається, і ваші прогнози щодо подальшої ситуації. Я маю на увазі кордон Польщі та Білорусі. Дивіться, продовжується та напруженість, яка була. В той же час, я думаю, що от я підозрюю, що мій колега може бути більш зацікавлений заглибитись в деталі, а я можу сказати свою позицію, що на моє глибоке переконання, нам не вистачає в таких конфліктах інформаційної гігієни. Я поясню свою думку. Питання в тому, що, ну, будемо казати відверто, у нас переважно сьогодні у владі є особливо центральні політики, які не дуже сильно дбають, на моє переконання, про інтереси державні там на багато років вперед. І якщо от апелювати так до того, як мають себе поводити політики з державницькою позицією в хорошому сенсі цього слова, тобто які саме дбають про інтереси більшості українського народу і стратегічні національні інтереси України, то в таких ситуаціях тільки в самому крайньому випадку державна влада і взагалі політики. А дуже часто насправді політологи, тому що їхня думка є орієнтиром для політиків, мають висловлювати категоричні судження з приводу правоти або неправоти тої чи іншої сторони. Я поясню зараз чому. Тому що насправді, ну, можна без проблем знайти доморощених експертів, які будуть розповідати одні там правоту однієї сторони, інші правоту іншої. Я поясню, чому для нас, от для відповідальних політиків в Україні, в цій ситуації краще тримати, ну, скажімо так, бути рівно віддаленими від сторін цього конфлікту. А їх значно більше, до речі, ніж дві. Чому? Якщо взяти саму, скажімо так, очевидну лінію розламу, так, то от якщо, наприклад, певний політик в Україні займає позицію, припустимо, Польщі, так? До чого це призводить? Наприклад, це може призвести до якихось короткострокових політичних дивідендів в відносинах з нинішньою польською владою, але в той же час треба пам'ятати, що Польська Республіка є демократією. Це означає, що в будь-який момент влада там може змінитися з відносно соціал-консервативної на, скажімо, ліберальну або соціал-ліберальну. І ця влада, вірогідно, матиме кардинально протилежний погляд на міграційне питання, а це означає, що автоматично в разі зміни влади українська влада і, скажімо так, Україна як геополітичний суб'єкт втратить в очах цієї наступної влади. Крім того, ну ж таки, зараз зайняття позиції нинішньої польської влади в міграційному питанні не означає автоматично, що там що покращиться, наприклад, відносини по іншим там питанням, таких як історична пам'ять або розбіжності в економічних інтересах. А з іншої сторони, наприклад, займати позицію Республіки Білорусь в цій ситуації означає в значній мірі зіпсувати відносини з Польщею, так, і з польською владою будь-якою, що нинішньою, що можливою майбутньою іншою владою в Польщі. Таким чином, підкреслю, дуже вагому річ, так, що в даній ситуації конкретно от те, що там зараз відбувається, ті елементи напруженості, я абсолютно переконаний і можу порадити всім відповідальним політикам якомога менше в них заглиблюватись, а дивитися на більш широке тло. Що означає більш широке тло? Як правило, для того, щоб зрозуміти суть процесів, які відбуваються в глобальному світі, потрібно дивитися на ширшу перспективу. Для того, щоб побачити всю картинку, треба зрозуміти першопричини процесів. А першопричина
міграційних процесів – це велетенський розрив в доходах в різних частинах світу, в різних країнах, який обумовлений не тільки різницею в ресурсній базі в різних країнах, а і тим, що зовсім по-різному побудовано господарство в різних країнах. В одних країнах, наприклад, переважають в економіці галузі з високою доданою вартістю, в інших – середньою, а в багатьох країнах, навіть більшості країн світу – з низькою доданою вартістю. Що це означає? Працюють так звані ножиці цін. Тобто країни центру, в яких переважає індустрія з високою доданою вартістю, вони продають невелику кількість продукції з високою доданою вартістю, і взамін отримують велику кількість продукції з низькою доданою вартістю. І ці ножиці цін таким чином, грубо кажучи, грабують країни, в яких нижчий рівень розвитку економіки і, відповідно, нижчий рівень доходів. А звідти, в свою чергу, їдуть люди, так от утворюються такі міграційні потоки, і їдуть люди в країни, там, де промисловість, інші галузі економіки з вищою доданою вартістю і там, де вищі зарплати. Це вигідно 1% найбагатших в цих країнах для того, щоб збільшувати тиск на одне робоче місце, рівень безробіття, пропозицію рук на ринку праці і таким чином зменшувати рівень зарплат в таких країнах, наприклад, як європейські країни. Тобто в даній ситуації, в принципі, причин дуже багато і, зокрема, не слід, скажімо так, упускати із поля зору певну вигоду для міграційних процесів не тільки даної ситуації конкретно, а взагалі в цілому міграційних процесів для представників правлячого класу мільярдерів Заходу. Тобто в даній ситуації не є настільки однозначним, скажімо так, протистояння по лінії Захід і Схід, тому що, підкреслюю, що найбільші корпорації, які, скажімо так, мають вагому і також і політичну силу в країнах Європи, вони також є бенефіціарами міграційних процесів. Тому насправді ситуація багатокомпонентна, і я закликаю на неї дивитися політиків в Україні, політичних коментаторів відповідально, а з однієї сторони, а всіх, включаючи пересічних громадян, дивитися на ситуацію ширше, ніж конкретний прикордонний конфлікт. Дякую вам. Пане Дмитро, ваша думка експертна стосовно подій на кордоні Білорусі та Польщі. Чому так відбувається і що буде далі, ваш прогноз? Нічого. Дальше не будет ничего. Дальше не будет ничего, пока мы не научимся смотреть на факт, как на факт, и разделять два факта. Первое – это информационный повод, ситуация на белорусско-польской границе. Второе – это факт на белорусско-польской границе. Для этого просто меня спрашивают, как вы считаете, что происходит на белорусско-польской границе, и я отвечаю, я считаю точно так же, как в третьем классе школы, цифрами. Я сейчас скажу то, что вряд ли кто-нибудь на каком-нибудь канале вам будет рассказывать. Вот кроме канала «Открытый» вы это не услышите нигде. Если услышите, пожалуйста, сообщите мне куда-нибудь, я буду только очень рад, что кто-нибудь считает точно так же, как и я. Притом арифметика, не математика. В математике 4 плюс 4 не всегда 8, и дважды 2 не 5. В арифметике получается так. Думали ли вы когда-нибудь, как считать иммигрантов? Цифрами, господа, цифрами. Сколько иммигрантов в Беларуси из стран Ближнего Востока? Когда мне говорят иммигранты, а сколько их, а кто они? Я смотрю данные, которые получаю только из первоисточников. Это может быть первоисточник господин Лукашенко, но это его слова, да, которые говорит о том, что эта цифра приблизительно миллион. 10 тысяч.
Но в то же самое время он говорит, что Беларусь получила 2 миллиона долларов заставы с иммигрантов, с которых они берут по 2 тысячи. Поделили, да? О, получается, где-то 10 тысяч. Говорят о том, что 40 самолетов приземлилось, 40 рейсов. Боинг 373, 100 человек. 44 тысячи. 10 тысяч, 4 тысячи, ничего, немного не складуха, да, в два раза. Но я смотрю, а сколько Европа переработала, Германия переработала иммигрантов за 2020 год, тогда, когда у них не было кризиса. Кризис с сирийцами был в 2019 году. 1,5 миллиона, господа. 1,5 миллиона для Германии иммигрантов, это вот так вот, как к железнодорожному вокзалу в Днепропетровске принять одну электричку. Какая проблема? Нет никакой проблемы. Ни в Польше, ни в Германии. Вообще ноль. Ноль и просто ноль. Если проблема у Ангелы Меркель лично, нет никакой проблемы. Она заявила, что через 2 недели она даже не будет баллотироваться никуда. Она уходит из политики полностью. Она временно исполняющая обязанности канцлера. У кого проблема? У польских пограничников проблема. Две машины с водометами и нет проблемы. Какая проблема у Европы? Ребята, посмотрите новостную ленту европейскую. И вы увидите, что там новость об иммигрантах в Польше стоит, там 1 из 10, и то в период напряжения какой-нибудь. Если мы будем читать BBC, если мы будем читать Deutsche Welle даже при всем там отношении, получать из первоисточников информацию и считать цифры, мы будем понимать о том, что факта какого-то, какой-то проблемы нету ни у кого. Придут ли эти иммигранты в Украину? Тут, ну вот в кои веки, вы знаете, такое аккуратное и немногословное заявление министра внутренних дел, говорит, я не знаю, но мы готовы. Вот это оно и есть, конечно, готовы. Чому готовы? Ну придут 100 человек на границу, но наша полиция абсолютно спокойно сможет чего-то с этими 100 человеками или 1000 человеками прийти. А чего они не придут? Вы помните, возвращаемся назад, Лукашенко берет с них по 2000 гривен, 2000 долларов залог, если они с территории Беларуси не вернутся назад. Они заплатили, одолжили у своих родственников в Ираке 2000 долларов для того, чтобы пойти погулять по украинской территории. Очень сильно я сомневаюсь. Ой, еще раз хочу подчеркнуть, мы посчитали были с вами цифры. Я свое мнение пока что не высказал и не выскажу. Кроме маленького комментария к отношению, я просто-напросто вам сказал факты, которые вы можете сами найти и в следующий раз точно так же обращать внимание на эти все вещи. Для чего? Конечно, вопрос, откуда же оно получилось, для чего оно сделано? Оно сделано, естественно, как информационный повод. Для чего нужен информационный повод и кому он нужен? Ну, наверное, Лукашенко. Говорим, наверное, Лукашенко, мы разобрались. Украине должно быть все равно, но ей не все равно. Чому-то наш інформаційний простір кишить буквально цими новинами постійно. Чому для України це так резонансно? Не знаю, может, я последний раз скажу это на канале, но опять же скажу то, что на других каналах говорят. Коту когда делать нечего, знаете что? У нас не было информационного повода давно, никакого. Поэтому вот появилась Беларусь. Ну о чем еще нам поговорить? Вот и все очень просто. Не надо искать там где-то чего-то. У нас есть чего-то есть и все. У нас начало чего-то там стабилизироваться, как говорят. У нас же 2 дня не стреляют, значит война уже закончилась. Ну вот у нас тихо стало, надо о чем-то поговорить. Естественно. Что я извините, доскажу. Есть, конечно, есть причина. Вспомните, в какой ситуации сейчас находится Лукашенко. Он находится, вот эти вот все вещи и темы, которые связаны с национальным вопросом, с внешней агрессией, с проблемой иммиграции и тому подобное, они всплывают только тогда, когда у политической элиты или тоталитарного режима точно так же начинаются очень большие внутренние проблемы. Последний довод королей – национальный вопрос или война с внешним врагом. Лукашенко после своего, я не знаю, как это называется, вы все прекрасно понимаете, да, непрезидентства, находится в полном информационном вакууме. Он никому не нужен, про него все забыли, он не президент, он никто,
официально в средствах массовой информации европейских, Евросоюза, например, Ангель, цитирую, да, вот на что следует обращать внимание. Исполняющая обязанности канцлера Германии провела телефонный разговор с гражданином, господином Лукашенко. Так вот, за эту фразу, даже где его называют господин Лукашенко, неясно почему, Лукашенко готов сделать все, что угодно, для того, чтобы хотя бы его фамилия где-то упомянулась. То, что ему это даст и какую цену он заплатит, не знаю. Знаю о том, что заканчивается это всегда очень плохо. И теперь последнее, то, чего, ну, я скажу не свое мнение, а выскажу то, что меня задело. То, что меня действительно задевает, мы не обращаем внимания, господа, на какие-то вещи, которые действительно нас должны касаться. А касается это слова этого господина, блин, гражданина Лукашенко, о том, что мы славяне, мы вот такие, мы вот пропускаем вот к вам в Европу, а вы вот такие, ставим себя на место европейца. Эти слова, которые европеец еще раз услышит и подумает, славяне это кто? Господин Лукашенко, какое ты имел право от моего имени как славянина говорить такие вещи? Никакого. С этим я просто-напросто лично не согласен. Дякуємо за вашу думку. Пане Ігор, чи ви погоджуєтеся з такою думкою або ні? Що скажете? Якщо можна, коротко. Хороша демонстрація того, при всій повазі, як я би не рекомендував політикам коментувати цю ситуацію. З наведених причин. У нас з Білорусі можна по-різному ставитись до влади чинної в Республіці Білорусь, можна по-різному ставитись до влади, яка чинна в Польщі, але у нас з цими країнами величезний спільний кордон, велика, скажімо так, кількість дотичностей, зокрема в економічній площині. І якщо казати от саме про відповідальних політиків, так, які цікавить інтереси більшості українського народу. Ми, крім самих крайніх ситуацій, не можемо собі дозволити незважених висловлювань в відношенні наших, скажімо так, сусідів, так, у яких є конфлікти, з яких може бути, знову ж таки, у яких є значно ширше тло. Краще бути осторонь. Дивіться, питання в тому, що, знову ж таки, в глобальному світі неможливо бути повністю осторонь. Просто питання в тому, що в чисто геополітичній дискусії це питання не вирішується. У будь-якої геополітики є підґрунтя, крім гео, ну тобто земного, да, є ще матеріально-економічне підґрунтя. І от повторюсь, так, ті люди, які там перебувають на кордоні, от з чим я погоджусь попереднього доповідача, це про те, що це порівняно невелика кількість людей в порівнянні з загальним міграційним потоком, так як легальним, так і нелегальним в Європу. Але зокрема, цих людей поява має за собою не тільки політичні, а на мій погляд, навіть в першу чергу економічні причини. Так? Це глобальна економічна нерівність. І яка посилюється війнами і іншими міждержавними конфліктами. І стратегічне вирішення полягає не в тому, щоб от того прибрати, чи того прибрати, чи того на місце поставити, а полягає в тому, щоб міжнародними зусиллями подолати все-таки такий разючий розрив в доходах в глобальному масштабі. Дякую вам за вашу думку. Ну що ж, на жаль, ефірний час у нас закінчується. І нагадую, що в наших гостях був Ігор Токовенко, політолог, та Дмитро Кочежев, теж політолог. Говорили про коронакризу на кордоні Польщі та Білорусі та можливі загрози для України. З вами була Анна Гребенчук. Дякуємо і до побачення.